То є звичайне явище в Європі, наприклад, міняється керівник, підлеглі йдуть. Хоча, на мою думку, хто би що не сказав, значить, той курс реформ, той курс на очищення влади, який вже був проголошений, скажімо так, учора на Закарпатті, думаю, буде незмінним. Незалежно від того, що чи може хтось із тих голів адміністрації знову може вернутися, може, чого не може. Може знову призначити. Я не виключаю такої можливості. Все може бути. Але кажу, що той вже курс є невідворотним. Той же курс є невідворотним. Чи буде, як кажуть, надалі відійти від Тауна, хоча я не проти абсолютно, щоб вона була, ну, що вона старалася максимально, щось кажу, вдавалося, не вдавалося, але принаймні вона старалася. Є сліди роботи, однозначно. Ми бачимо, що є злагоджені дії з районною радою і так далі. Тобто, можна сказати, вперше за історію адміністрації от є злагоджені дії. Це дуже добре.